Поїхали. Голова вільної профспілки Південної залізниці Лашко Сергій Сергійович. 26.10.2011 року з 8.00 до 17.00 значить, проводиться акція пікетування згідно статті 39, 44, 64 Конституції України. Акція буде проводитися в місті Київ, переулок Перемоги, 14. Кількість учасників, які побажали взяти участь в акції пікетування, до 2000 чоловік. Учасники акції пікетування будуть із Донецької, Придніпровської, Південної, Південно-Західної, Одеської та Львівських залізниць. Під час пікетування будуть застосовуватись плакати, а також для обігріву учасників пікетування шумові засоби, значить, верхня границя яких не буде перевищувати 84-98 дБ, що дорівнює верхній границі шуму в кабіні локомотива, згідно висновків Академії медичних наук України від 12.01.1996 року. Наші вимоги. Перше. У залізницях державної власності. Друге. Вести облік робочого часу залізничників фактично відпрацьовано. Третє. Заробітна плата залізничника на рівні європейських стандартів. Четверте. Другий список залізничника, робота яких пов'язана в шкідливих, тяжких та небезпечних умовах праці. П'яте. Провести об'єктивну атестацію робочих місць залізничників за участі профспілків, членом якої є працівник. Шосте. Дати можливість та не перешкоджати приєднання вільних профспілок до діючих колективних договорів. Сьоме. Припинити збільшення та перерозподіл плеч обслуговування між локомотивними депо у пасажирському і грузовому русі. Дев'яте. Відмінити постанову нараду за участі генерального директора «Укрзалізниці» від 06-08 вересня 2011 року про відміну курсування цілодобових пасажирських поїздів на Донецькій, Придніпровській, Південній, Південній-Західній, Одеській та Львівських залізниць. Економічний ефект «Укрзалізниці» від нововведення буде залежати зміна 11 маршрутів та відміна 1686 остановок пасажирських поїздів, відміна 55 составів, 774 вагонів, підвищення середньої швидкості руху пасажирських поїздів на 0,6 км, що буде складати 55,6 км за годину. Хотілося б зазначити, що адміністрація «Укрзалізниці» не побажала вступити в переговори з представниками, які могли б вести переговори і, можливо, вирішити ці питання до 26.10.2011 року. Нами було заявлено 6 представників на право ведення переговорів. Адміністрація 2 неділі назад, в телефонному режимі повідомила, значить, що будуть проводитися, вони бажають вступити в переговори тільки з одним головою ВППЗ, ігнорувавши право взяти участь у переговорному процесі представників від інших залізниць і інших структурних підрозділів у «Укрзалізниці» для можливого вирішення переговорів. Рішення профкому було прийнято, що одна людина не може представити або не буде представляти в переговорному процесі всі питання, які виставлені на акції пікетування. Тому на сьогоднішній день іде активна підготовка до проведення акції, і вона буде проведена. Значить, акція виникла не випадково. Чиновники, значить, з Міністерства транспорту, я думаю, під керівництвом верхніх державних, значить, мужів, вирішили розтягнути, як говориться, приватизувати і розтягнути залізницю. Ну, оскільки по закону про залізничний транспорт приватизація залізниці заборонена, вони знаходять лазейки, щоб зробити реструктуризацію, значить, залізниці, щоб розбити її на частини і розтягнути. На «Укрзалізниці» вже вантажний парк вагонів практично повністю знаходиться в приватних руках. Зараз вокзали скоро підуть під приватизацію, хтось їх викупить. Ну, а в подальшому йде бистра реконструкція залізничних ходів головних. І планується змінити локомотивний парк.
І тоді може особа якась, яка має великі гроші в державі, за безцінь купить цю залізницю і відміняють потяги ті іменно, які прості люди, ними можуть їхати. Все тільки те, що немає збитку, значить, те залишається в Укрзалізниці. Оця відміна пасажирських потягів, а там такі потяги, наприклад, як Кременчуку, Кременчук-Бахмач, який ходив ще за царя Панька, Харків-Херсон і тому подібне, Кременчук-Львів, вони є збитковими, тому їх будуть відміняти. Це, значить, Міністерство транспорту не дуже бажає, щоб така акція пройшла. Тому що на неї, можливо, приїдуть і другі політичні сили, там не тільки залізничники, і тому вони стараються загасити це. Пресують, значить, керівників менших рангів для того, щоб працювали над людьми і щоб уговорили в тому, щоб таку акцію не проводили. Навіть погрозили їм, що якщо люди вийдуть на таку акцію, то вони будуть зняті, ці керівники, із займаних посад. Сама реструктуризація за собою тягне також скорочення великої кількості робочого класу. За період із 96-97 року, коли грузопасажирський потік упав на Укрзалізниці, були проведені ряд скорочень, де контингент робочого класу, в основному слюсарів по ремонту по рухомого складу, було зменшено на той період перевезень. За період підняття пропускної способності в залізниці, коли відновлювалася економіка, рух потягів вийшов майже на період Радянського Союзу, але ці професії, ніхто їх не збільшив їхню кількість, тому локомотивний парк знаходиться в занедбаному стані. На локомотивах несправності на 90% локомотивів, від 9 до 24 несправності, з якими забороняється їх експлуатація, але вони експлуатуються. Значить, за цей період, коли збільшувалася, піднімався рух потягів, тобто економіка відновлювалася, збільшувався апарат інженерно-технічний, який практично ніякої користі не приносив, а робоча людина над ним працювала. В Кременчуці планується взагалі з Кременчука знімається практично все пасажирське сполучення і резерв провідників планується по всій відомості розформувати. Тому акція ця, залізничники на цю акцію виходять і запрошують всіх небайдужих до цього людей прийняти в їй участь.